Вони рятують без перерв та вихідних, дуже часто ризикуючи власним життям, аби евакуювати поранених воїнів із передової на околицях Бахмуту. Бойові медики та екіпажі медеваків працюють цілодобово. Завдяки відданості лікарів воїнів вдається рятувати і навіть повернути в стрій. Репортаж Євгенії Китаєвої. М-113, це ж бельгійська. Так скільки, ви кажете, нею могли вивезти? Ну, я вивозив 17 чоловік. І два чоловіки. Два екіпажа. 19 людей лишили. А в цій, ви кажете, 11? Ну, а тут 11 було. І плюс дві людини екіпажу. Екіпаж медеваку 93-ї окремої механізованої бригади показує мотолигу. Так хлопці називають МТЛБ, яким евакуйовують поранених із передових позицій на околицях Бахмуту. Це вже щось сюди. Та давай. Не бійся, божечки, не бійся. Господи. Пішли, лучше. Ще тиждень тому хлопці працювали на М-113, американському бронетранспортері, але потрапили під обстріл. Ви їхали, це на ходу сталося? Так, на ходу. А у вас... мене одразу касета, виходить, лягла. Я по касеті проїхався, поки вона взривалась, так як касета не нанесе урон М-113. Я мимо її просто пролетів і далі поїхав. Я виїхав, виходить, напрямую і з лівого борту, виходить, з лівої сторони в борт. Броньовик вийшов із ладу, але найважливіше – броня витримала і екіпаж залишився живим. Медики дісталися позицій і чекали вже на власну евакуацію. Ми чекали двоє суток. Дуже цікаво. Сильний обстріл був? Так. Да. Чим вас вивезли вже тоді через два дні? Пішком йшли. А, ви пішки виходили? Ну, так, ми виходили пішки. Група медеваку чатує на околицях Часового Яру. Окупанти місто просто стирають з лиця землі. Ані в часі постійно. Летить пацани сюди, тому що ну, как бы їм куди-то треба стріляти. Думки геть розбиті. Бойові медики підрозділу перебувають у самому місті. Доки очікують на виїзд, перебувають у підвалі. Сьогодні ще виїздів не було. Ми чекаємо, будемо забирати загиблого. Ну, ще поки тіло не дається можливості евакуювати. Лікарі допомагають і місцевим мешканцям, які й досі залишаються у місті. Напередодні медики рятували чоловіка, в автівку якого пролетів ворожий снаряд. Важкі якісь поранення? Так, важкі. Була травматична ампутація верхньої кінцівки, осколка поранення брюшної полості, грудної клітини, осколка в обох нижніх кінцівок. Тобто там важкі. Те, що місто перебуває під ворожим вогнем 24/7, ми відчуваємо і на собі. Навіть у підвалі вибухи відчутні. Після першого ж вибуху медики засікають час між прильотами. Так вони зможуть орієнтуватися, коли виходити з підвалу, якщо раптом надійде команда на евакуацію. Женя, ви засікли, так? 4 хвилини між прильотами було? Ага, ну так. Давайте засікаємо ще 4. Менше як за 10 хвилин з рації ми почули про поранених. Плюс зараз подивлюсь, здається. Медики збираються за хвилину. Дивляться точку, звідки потрібно забрати поранених, беруть медичний рюкзак і швидко до виходу. Де 300 медики приїхали? Сюди. Ідемо. Пройдіть. Обстріли міста не припиняються. Лікарі під вогнем у підвалі роблять усе можливе, аби поранений не відчував болю. Далеко? Далеко. Помаленьку. Та ну приходив, дивіться акуратно. Так, він був 4 хвилини. Ми це не бачили. Там його перемотали, зараз вони за мною. Давайте почекаємо. Що не виходите? Подождіть, йдіть, може. Почекайте, через хвилину, по ідеї, буде прильот. Він перезарядився, він зараз буде стріляти. Кожні 4 хвилини я засікаю. Ось так, у маленьких перервах між розривами медики і анголи таки вивозять пораненого з-під обстрілу. Все, дійсно, у вас 2 хвилини. Давай, дві хвилини. Ми
Вони рятують цілодобово. Знову і знову виїжджають під обстрілами на евакуацію, аби вивезти тих, хто цього потребує. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області. П'ятий канал. Окупанти намагалися наступати на Куп'янському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ворожі атаки завершились невдачею. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генштабу. На Куп'янщині намагалися штурмувати українські позиції в бік Синьківки. На Авдіївській ділянці фронту Москолота спробувала наступати поблизу Сєвєрного та Авдіївки. Не залишають загарбники у спокої і Мар'їнку. Тут російські спроби наступати також завершились невдачею. Окрім цього, на Мар'їнському відтинку фронту також були марні ворожі штурми. Турми у бік Побєди. Обстріли та авіаудари не вщухають вздовж усієї лінії розмежування. Чонгарський міст, що сполучає Херсонщину та Крим, у дірках. Уночі там пролунали вибухи, пошкоджене дорожнє покриття. Рух переправою зупинили. Гауляйтер Херсонщини Сальдо традиційно звинуватив в атаці Україну. Він стверджує, що це були британські ракети Storm Shadow. Чонгарський міст – один зі шляхів, що сполучає материкову Україну та окупований Крим. Дорога через Чонгар найзручніша для транспортування військової техніки в Запорізьку область. Зранку неспокійно було в Москолоті у тимчасово окупованому Мелітополі. Пролунали більше 8 вибухів, повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров в етері національного марафону. Найгучніше було поблизу міськгазу. Там на виробничих базах було скупчення російських військових та їхньої військової техніки. Мешканці місцеві того району спостерігають дим, і туди також приїхала величезна кількість швидких допомоги, і також все там тепер перекрито. У Білорусі впав російський вертоліт Мі-24. Про це повідомляють місцеві ЗМІ та Міністерство оборони Білорусі. Відомство заявляє, що гелікоптер здійснив тверду посадку біля траси між Івацевичами та Барановичами. Члени екіпажу начебто зазнали тілесних ушкоджень. Руйнувань та постраждалих на землі немає. Причини події встановлюються. Під завалами багатоповерхівки, яка вибухнула сьогодні у столиці близько 4 ранку, можуть бути ще люди. Більш як півдоби триває пошуково-рятувальна операція. Надзвичайники розбирають завали. Унаслідок вибуху загинули 3 людини, 5 постраждали, 18 вдалося евакуювати. Марта Шикула докладніше. Близько 4 ранку мешканці багатоповерхівки прокинулися від потужного вибуху. Будівля затрусилася, а вікна повилітали у різні боки. Скло, штори та віконні рами розкидало по всій вулиці. Проснувся, коли вже бабахнуло. Бачу, що це саме вікно вже впало, бо це саме до кімнату. Подивився на вулицю, все. Так сказати, так сам, да. Усе як кіно, так сам, да. Все падає, все летить, так саме, все і так далі. Мешканці будинку розповідають, спершу подумали, що в будинок влучила російська ракета чи безпілотник. Одразу вхопили те, що було під руками, та почали вибігати на вулицю. Бо буває таке, що тривога вже після вибуху. Тривоги не об'являли. Ми давай подивлюся вікно. Видно, як якісь уламки горять. І дивлюсь відблиск полум'я на сусідньому будинку на стіні. Думаю, ну може машина попахнула. Ну, думаю, ми сидимо далі. Десь через півгодини вже почало чорний дим вже підніматись. Думаю, ні, Віка, давай збиратись. Ми зібрались швиденько, взяли кота і вибігли, і тут вже побачили всю ситуацію. Трохануло так, у нас 12-й поверх. Ну, тобто у нас вище центру було. Але відкрило холодильник, повибивало шибки в кухні на балконі. Нам просто пощастило, що в нас в кімнаті було відкриті вікна. Вибух пролунав між 7 та 8 поверхами. Займання рятувальники погасили близько 8 ранку. Далі розбирали завали спецтехнікою та голіруч. На місці працює від ДСНС 15 одиниць техніки та 85 рятувальників. Також бачимо, що зараз тривають розбори завалів, але з дотриманням всіх норм і правил безпеки для того, щоб нашим рятувальникам було безпечно працювати. Скажіть, будь ласка, це газ, так? Чи попередня газ, але все ж таки не будемо стверджувати.
працює на місці слідчо-оперативна група, опитуються свідки. Мешканці багатоповерхівки не відходять від будівлі. Тут для них розгорнули наметове містечко. Поруч чергують медики, є їжа та вода. Серед людей сидять брат з сестрою. Їхні знайомі мешкали у цьому будинку. Де вони зараз? Невідомо. Тут наші знайомі, близькі жили і все. Але ви зараз не знаєте, що з ними, так? Пошук деяких людей на даний час триває. За показаннями свідків, не встановлено місця двох мешканців будинку, але ми бачимо, що там є завали і будемо сподіватися на краще. Вибух зруйнував 4 квартири повністю, ще 6 пошкоджені. Частина будинку вкрита кіптявою. Поки тривають пошуково-рятувальні роботи, мешканців до будинку не пропускають. Після цього багатоповерхівку оглянуть фахівці та визначать, чи придатна вона для життя. А поки мешканців розселять у інтернати неподалік. Марта Шикула, Олексій Тищенко, 5 канал.